Проблема насильства актуальна в наш час, каже хмельничанка Катерина. Попри те, що її виховували в любові та повазі, дівчина каже, в її оточенні є люди, які пережили насилля в родині. Додає, такі дії потрібно зупиняти. Дуже часто насильство приводить до того, що люди мовчать про це і вони не хочуть цим ділитися. Хоча, з іншої сторони, їм пропонують реальну допомогу. І дуже добре, що про це говорять, і дуже добре, що створюються певні такі організації, які проти цього намагаються допомогти людям. На акцію разом з учасниками хмельницького осередку «Хома», який співпрацює з поліцією, прийшла Катерина Савчук. Ми сьогодні допомагаємо працівникам поліції розповсюдити інформацію «16 днів проти насилля». Загалом на акцію завітали 15 учасників осередку «Хома», каже старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Мельник. Це діти, які показують своїм одноліткам здоровий спосіб життя, дотримуватись правил і норм поведінки, як і в школі, так і поза нею, ну і ніколи не мати проблем з законом. За її словами, з початку року службою складено 11 адмінпротоколів домашнє насилля відносно дітей та один адмінпротокол домашнє насилля дитини над батьками. На облік в поліції в ювенальній превенції це виставляються діти-порушники, тобто ті, які мають проблеми як з адміністративними, так і з кримінальними правопорушеннями. Наразі по місту Хмельницькому таких дітей ми маємо 18. Переважно вік в нас йде від 15 до 18 років. Мета акції – донести людям актуальність проблеми домашнього насильства, каже дільничий офіцер міської поліції Віталій Наглій. За його словами, за 3 місяці існування мобільних груп реагування на факти домашнього насильства здійснено виїзд на 300 викликів. Складено 100 протоколів та 20 термінових приписів на кривдників. Найчастіше трапляється насилля над жінками та над батьками, каже Віталій Наглій. Ми не тільки виносимо на них протоколи за вчинення домашнього насильства, ми також виносимо термінові заборонні приписи. Тобто ці термінові приписи, вони обмежують доступ кривдника до помешкання, де вони проживають спільно з постраждалим. Тобто таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж в свою чергу ми контролюємо виконання цього припису. Ми проти насилля! Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.